Приватбанк повинен сплачувати свої борги. З такими плакатами, проте без коментарів, під одне з відділень Приватбанку в Дніпрі вийшли працівники Нікопольського заводу феросплавів. Біля пам'ятника Олександру Полю на проспекті Дмитра Яворницького зібралися десятки людей в помаранчевих жилетах із логотипом заводу. Мітингарі всіляко привертали до себе увагу. Гучно стукали металевими палицями в бочки, гуділи у футбольні гудутки. Від коментарів відмовлялися, мовляв, все написано на плакатах і цього достатньо. Такі протести відбувалися також біля відділень на проспекті Пушкіна. Працівники НЗФ з вересня збираються під стінами головного офісу банку, що на набережній Перемоги. Те, що цього разу вони вийшли в центр міста, прес-секретар Приватбанку Олег Серга пояснює бажанням привернути до себе увагу. На графік роботи банку, каже пан Олег, мітинги не впливають. Ми вважаємо, що це так форма намагання дестабілізувати роботу банку. З боку колишніх власників, яким належать в деякій мірі цей завод. Це боротьба колишніх власників за те, щоб не віддавати гроші, які вони потрібні віддати за націоналізацію банку.